Вітаю, друзі! Інформаційний марафон «Непереможний вітер» в ефірі. Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні спілкуємося про можливості для волонтерів нашої області. В гостях у нас Алла Волошина, голова обласної організації «Асоціація сприяння самоорганізації населення». Вітаю, Алло! Доброго дня! Так, запускаєте новий проєкт підтримки волонтерів. Розкажіть, кому саме будете допомагати і яку підтримку надавати? Так, дійсно, наша організація, команда нашої організації запускає цілеспрямовану ініціативу підтримки саме волонтерів як людей. Вона буде спрямована на підтримку волонтерських ініціатив, волонтерських груп, волонтерських громадських організацій, які зараз займаються волонтерством. І ця програма буде заточена на те, щоб давати матеріальну допомогу волонтерам, сприяти тому, щоб вони проходили лікування, слідкувати за підтримкою їхнього психологічного здоров'я, емоційного стану. І це, власне, для волонтерів, як для людей. Ага, тобто волонтер зможе отримати, так скажемо, якусь фінансову підтримку, але не зможе її витратити, там, наприклад, на бронік або ще на якусь гуманітарку. Ми будемо за цим дуже чітко слідкувати. Це правда. Після 24 лютого волонтери знаходяться в тих умовах, в тому робочому стані, коли вони 24 години на добу, 7 днів на тиждень готові допомагати іншим. Тобто вони поставили суспільне благо вище за своє особисте. І це героїзм. Ми маємо прямо так і казати, що це правда, героїзм з боку певних людей. І для нас важливо, щоб волонтери також відчували піклування про себе. Станом на зараз, взагалі їм крім подяки нічого не треба, але подекуди вони і подяки також не отримають. Всі ми люди. І для всіх важливо в будь-яких умовах забезпечувати собі певний рівень життя. І ми хочемо переорієнтувати, звернути увагу волонтерів на себе і показати їм, що люди, для яких вони працюють, заради яких вони працюють, їм також вдячні і їх готові підтримати. І от у зв'язку з цим я хочу подякувати нашому донору, який підтримав цей проєкт, це National Endowment for Democracy, це американський фонд. І ми йому дуже вдячні саме за розуміння проблематики. Це єдина така ініціатива, яка зараз реалізовується в Україні. От скажіть, як в Штатах з цим? Волонтери там так само отримують якусь, наприклад, винагороду за свою діяльність? Розумієте, там все залежить від ситуації. Система, от ми з вами до передачі розмовляли, система в Сполучених Штатах якраз спрямована на те, щоб кожна людина мала досвід волонтерства. Цьому навчають. От коли у людини є досвід волонтерства, в неї є певна там прерогатива при вступі до вищого навчального, наприклад, або там ще якісь додаткові бонуси до резюме. Тобто людина, маючи досвід волонтерства, має перевагу над людиною, яка такого досвіду волонтерства не має. Просто хочу зараз сказати, що у нас в Україні і в Штатах різні ситуації. У нас вони були різними і до 24 лютого, а зараз кардинально різні. Ми з вами зараз опинилися, всі стали людьми в складних життєвих обставинах, не просто в складних життєвих обставинах, в трагічних обставинах. І тут мова йде про те, що не дивлячись, як особисто людині недобре, погано, некомфортно, вона допомагає іншій, які, можливо, ще гірше.
От, і всі потребують підтримки. Ось скажіть, ви вже їздили у нас по області, спілкувалися з волонтерами в громадах. Яка підтримка саме їм необхідна? Що ви побачили, про що вони просили? Або не просили, а ви самі побачили, що треба їм? У нас вже другий рік проєкту якраз спрямовано на допомогу громадським організаціям по Кіровоградській області. І от прямо зараз-зараз ми по громадах не їздили, але у нас є 10 організацій-партнерів, які у нас переможуть цю конкурсу міні-грантів. І вони активно волонтерять в громадах. Це, по-перше, ми знаємо потреби. Плюс ми запустили опитування серед волонтерських організацій Кіровоградської області і отримали вже зараз попередні результати. Волонтери зараз потребують фінансової допомоги в пошуку ресурсів, допомоги в мережуванні. Все це буде надаватися. Але коли спілкуєшся з волонтерами, перше, що вони кажуть, це про те, що їм треба, в залежності з якою цільовою аудиторією вони працюють, броніки, каски, медицина, їжа, одяг чоловічий і так далі, і так далі. І коли питаєш у волонтера чи волонтерки, що тобі треба, чого ти хочеш, завжди відповідь: а нам нічого не треба. От, і ми, тобто так прогнозуємо, бо ми є і аналітичний центр також, що дуже швидко може відбутися ситуація особистого вигорання. І коли ми втратимо оце цінне наше надбання волонтерів, така ще місія, не скільки допомогти, а скільки зберегти волонтерів. Зберегти, підтримати. Бо це люди, які працюють безкоштовно. У них немає фінансової винагороди. А гроші в нашому житті ніхто не відміняв. Чи можемо ми говорити, який це саме розмір цієї винагороди? Чи вона разова, чи там декілька якихось траншів буде? Ми плануємо підтримати 11 волонтерських груп або громадських організацій, які працюють на волонтерських засадах. Підтримувати ми будемо протягом року. І це не буде тільки фінансова підтримка з нашого боку. Ми будемо навчати ті організації, які проведуть конкурс, ми їх відберемо, правда, на конкурсній основі, ми їх будемо навчати і виводити на міжнародний рівень. Є міжнародні фандрейзингові майданчики, є цифровий фандрейзинг, є краудфандинг. Це ті інструменти, які станом на зараз в Кіровоградській області не застосовуються, і є не дуже великий відсоток випадків по Україні, коли застосовуються ці майданчики для того, щоб саме громадські організації, волонтерські групи залучали ресурси. Наша діяльність також спрямована на те, щоб оцю водочку дати, щоб волонтерські організації були спроможні по закінченню нашого проєкту самостійно вже напряму виходити на міжнародний рівень і там досить професійно, фахово залучати необхідні ресурси для своєї діяльності. Тобто ще такі більш нові можливості, нові знайомства можливі? Звичайно. Одна з цілей нашої діяльності – популяризувати волонтерські рухи, громадські організації за кордоном, саме Кіровоградської області. Скажіть, а щоб прийняти, взяти участь у конкурсі,
це має бути якось офіційно зареєстрована організація, чи це може бути там один, наприклад, волонтер, який там з початку війни почав займатися допомогою, бо є у нас багато людей, які там, наприклад, лишилися роботи, і щоб не сидіти вдома, якось допомагати наближати перемогу, вони там починають збор і от самі цим займаються. Як це має бути? От? Ми розглядаємо зараз декілька варіантів. Ми розглядаємо варіант і допомоги волонтерським групам, окремим волонтерам і громадським організаціям, офіційно зареєстрованим або благодійним організаціям, які станом на зараз займаються волонтерством. Волонтерство – тут основне слово. От, а все інше ми будемо розглядати варіанти, да, як можна допомогти максимальній кількості людей. А коли починається конкурс? Як доєднатися? Проєкт уже стартував з 1 липня. І треба слідкувати за початком конкурсу, бо він, я думаю, в кінці цього місяця, на початку наступного буде оголошено на нашій сторінці в Фейсбуці. І скрізь, і з вашою допомогою, я так думаю, також про це буде відомо. А нагадайте ще раз, як саме називається сторінка і, можливо, сайт, як знайти? Сайту в нас немає, у нас є сторінка в Фейсбуці. Наша організація має довгу назву, але треба її знайти. Це Кіровоградська обласна організація, це те, де ми діємо, Кіровоградська область, Кіровоградський регіон. Всеукраїнської громадської організації, бо ми є представництвом всеукраїнської організації. І, власне, назва – Асоціація сприяння самоорганізації населення. Дякую вам, Алло, і дякую нашим волонтерам. Ви нам довели, що для вас немає нічого неможливого, ви дістанете усе, що необхідно, і навіть більше. Тож, далі працюємо над перемогою. Дякую вам за перегляд.